солью пророка Бог хотів забрати у вихрі в небо до святих небес, і Єлисею став Ілля казати: «Побудь ось тут, а я піду в Бет-Ел». А Єлисей відповідав спокійно: «Як Бог живий і жива душа твоя, з тобою буду йти я скрізь, постійно, і не покину тебе нині я». І друге знов звернувся пророк до нього: «Залишся тут, бо в Єрихон я йду». Але слуга не засмутився від того: «З тобою, так і знай, туди піду». У третій раз Ілля йому віщає: «Я до Йордану йду, Господь послав, ти ж тут сиди, тебе я закликаю». Та Єлисей йому відповідав: «Якщо живий Господь наш всемогутній, і поки ще жива душа моя, твоя, одень цей вирішальний, незабутній, не відступлюсь від тебе, батько я». Через Йордан пройшли по Сагодолі, останнє диво це зробив Ілля, і мовив знов він до слуги по волі: «Що можу для тебе зробити я? Проси, що хочеш, поки буду взяти, нехай спочине на мені дух твій, подвійній силі хочу його мати, тяжкого зажадав ти, сину мій. Якщо побачиш, як піднятий буду, то станеться тобі, як ти бажав». Поки ще розмовляли, сталося чудо, вогняний віз із кіньми поруч став. Ілля у вихрі в небеса піднявся, а Єлисей отримав Божий дар. Пророком сильним всім запам'ятався, життя віддав для Бога на вівтар. Цю повість нині в Біблії читаю, звірцевий для мене є приклад цей. Я за Христа триматися бажаю, як за Іллю тримався Єлисей. Постійно, безперервно, повсякчасно перебувати у в'єднанні з ним. Хай вогник віри у душі не гасне, ясніє дивним сяйвом золотим. В житті багато можна досягнути, кар'єру чи багатства досягти, та важливіше з Богом завжди бути, стосунки ці дбайливо берегти. Держатись міцно за могутню руку і навіть ні на мить не відпустить. Господнє слово, ту святу науку, нести всім людям і правдиво жить. Сьогодні всім я хочу побажати: тримайтесь за Ісуса у житті, і нагорода буде вас чекати, не в'янучи небесній висоті. Амінь.